На вашу думку, Суспільне як проєкт, ну я маю на увазі Суспільна телерадіокомпанія, має шанси на існування, чи він втілений в повній мірі, і чи загрожує суспільному, скажімо, ну, невдоволення влади, там достатньо важелів контролю і впливу через фінансування? Я от був дуже непотішений, коли обидва головні кандидати на пост президента не прийшли на дебати на Суспільному. У першому турі, а потім один з них проігнорував будь-які там обставини. А у другому турі це показало, наскільки вони обидва, на мою думку, не дбають саме про суспільну телерадіокомпанію, про суспільне мовлення. Шанс є, але без потужної підтримки громадськості, слухачів, глядачів, цей шанс дуже і дуже слабкий. І ще одна штука про пропаганду. Ну, це не про вашу біографію, що ви працювали в газеті, яка була пропагандистом. Більше того, у відділі пропаганди. Я знаю. Ні, ну я ж просто так розвиваю вашу тему. У вас колись була теза про те, що в Україні треба створити російськомовний канал для всієї України. Так. Вона досі актуальна. Ну так, я просто нагадаю контекст, в якому це було сказано, що у нас забагато телебачення взагалі, і що для нас, сказати б, здоровою кількістю телеканалів буде 5-6, один з яких може, а може і потрібно зробити суцільно російську мову. Просто це на тому тлі, що інші 4 або 5 будуть, ну, скажімо так, 4 суцільно україномовні і один на додачу до того російськомовного, різномовний. Але без російської, без це Суспільне мається на увазі? Канал Суспільного чи це комерційний? Тому що у нас є Інтер, ну окей. Ну, Інтер теж не повністю ані російськомовний, ані україномовний. Ну, там певні цінності пропагуються. А це інша справа. Там не про цінності йдеться, а про право людини отримати інформацію і інші послуги тією мовою, якою вона вважає за потрібне. І останнє питання мені дуже часто ставили в регіонах стосовно того, що є ідея створити російськомовний канал для пропаганди, але не на Україну, а на закордон. Так. Я не проти цієї ідеї, але я сумніваюся в її ефективності, тому що у нас, на мою думку, зараз не вистачить якісного матеріалу, щоб його там розміщувати. І в результаті може бути дискредитація і ідеї, і України.